багато дискусій викликало, і його діяльність, і дуже багато науковців по-різному аналізували його поступки, саму позицію української автокефалії в тих чи інших моментах. Але зараз ми маємо вже рік без владики Мефодія, і ті події, які відбулися в церкві, і події, які перебувають в переговорному процесі між українським православ'ям, на сьогоднішній день дають можливість переоцінити і по-іншому подивитися на ту спадщину, яку сьогодні залишив нам владика Мефодій. Я думаю, що спільно духовенство, громадськість, науковці і влада, ми повинні зробити все, щоб наблизити об'єднання українського православ'я. А цей сьогодні останнє слово, я думаю, повинно сказати духовенство, миряни і наш український народ. Дякую.